книга, у нас сьогодні чудовий привід для наших таких от зборів. У нас презентація книги «Інформація в Україні. Право на доступ». Презентує її сьогодні Оксана Нестеренко, яка є експертом Харківської правозахисної групи, кандидатом юридичних наук і викладачем власної Національної юридичної академії. Давайте її привітаємо і послухаємо. Спробую спочатку без мікрофону, якщо вони погано чують, чи краще з мікрофоном? Добре. По-перше, я хотіла всім подякувати, хто пожертвував власним часом і прийшов на цю зустріч. Я тут бачу, в принципі, тут всі знайомі обличчя, тобто всі мої друзі. Колеги, і тому перш, мабуть, за все, що хочеться сказати, це згадуються слова героя одного із совєтських мультиків «Ми строїли-строїли, наконець построїли». Ми писали-писали, наконець-то написали. Ну, перше питання, яке виникає, це взагалі чим ця книжка «Інформація в Україні. Право на доступ» відрізняється від схожих книжок в цій сфері. І перш за все, що мені спадає на думку, це те, що це фактично академічне дослідження, яке я намагалася викласти дуже простим, дуже простою мовою, зробити її доступною не лише для спеціалістів, але взагалі для широкого загалу. Тобто для журналістів, для правозахисників, для взагалі просто для людей, яким цікаво, що це за явище права на доступ до інформації, чому держава повинна бути відкритою і взагалі які існують механізми для боротьби за це право. Ця книга для мене вона є певним підсумком моєї дослідницької діяльності за останні 7 років, але це більш ніж дослідницька діяльність, тому що це ще одна сторона, яка її відрізняє від інших книг. Вона писалась не лише як наукове дослідження, але і ця книга є фактично практичною моєю діяльністю, тобто я можу сміливо казати, що те, що я пишу, це не лише певне міркування науковця, але це певна рекомендація спеціаліста, який знає, що таке боротьба за право на доступ до інформації в Україні, і в якості експерта, і були в мене судові процеси, вдали чи не дуже. Тобто я можу про це казати не лише теоретично, а саме з практичної точки зору. Взагалі ця книга – це книга, як вона об'єднує в себе і історію, і минуле, і майбутнє, і сьогоднішній час. Ця книга цікава журналістам, по-перше, тому що в ній представлені практичні рекомендації, як можна виборювати право на доступ до інформації, які вони мають інструменти. З іншого боку, ця книга може бути цікава законодавцям, тому що тут представлені саме рекомендації, що необхідно зробити, щоб право на доступ до інформації, щоб Україна дійсно вважалась такою відкритою державою. Вона повинна бути цікава, як мені здається, спеціалістам, тому що вона вводить в науковий дискурс речі, які є дуже зрозумілими на Заході, тобто в західних країнах, в Сполучених Штатах, в країнах Західної Європи. І в той же час дуже нові, ці речі, вони дуже такі нові для нашого наукового дискурсу, а саме захист так називаємих інформаторів, свістунів, дослідження категорії «Суспільна необхідна інформація». Фактично, це дуже знайомо представникам неурядових організацій, які просувають саме право на доступ до інформації в Україні. Але ж в той самий час це дуже нові категорії, фактично, для нашого такого академічного дискурсу, який відбувається. Крім того, як на мій погляд, ця книга, вона є важливою, оскільки я намагаюсь тут вести певну дискусію і опанувати особам, які вважають, що інформаційна безпека – це
це один із важливих, найважливіших конституційних принципів, і є справа, і боротьба за інформаційну безпеку є справа всього українського народу. Тому що, на моє глибоке переконання, я тут поділяю позицію Всеволода Володимировича Речицького, присутність якого для мене є дуже важлива на цій презентації. Тільки книжку не листайте, пожалуйста. И, наверное, лучше без... Нет, да, плохо, плохо слышно. И что, в общем, информационная безпека, взагалі, це категория, вон, яка суперечит свободе информации, и це дійсно вигадка радянських диктаторів. И якщо ми хочемо дійсно побудувати конституційну державу, ми повинні відмовитися від цієї категорії, казати лише про свободу інформації. От в цій книзі я якраз ставлю запитання і обґрунтовую, чому необхідно відмовитися цієї категорії. Чим ця книга ще, вона певною мірою є цікавою і відрізняється від інших книг. Взагалі, якщо подивитися книги, які присвячені праву на доступ до інформації, то всі в них згадується перший в світі закон Швеції про свободу інформації. Але ніхто до цього часу в Україні не згадував і не намагався з'ясувати, а взагалі звідки взявся цей закон, хто його просував. І от в цій книги я якраз розповідаю про Чандениуса, фінського фінського священника, який просував ідею свободи інформації і якраз був ідеологом першого у світі закону про свободу інформації. Взагалі, історична частина цієї книги, вона повинна бути цікавою, тому що в Україні це перша книга, в якій є відображена повна історія розробки різних законопроєктів по доступу до інформації. Взагалі показана вся історія, яким чином, які були законопроєкти, як це розвивалося, і взагалі яким чином таки був прийнятий закон про доступ до публічної інформації, що, чому він саме такий, а не інший, що там могло бути, чого там нема і чому. І це така насправді дуже, дуже шира розповідь про от, всі ці законотворчі процеси, які відбувались. Ще, до речі, дуже така цікава історія, що стосується саме історії прийняття закону про доступ до інформації. Нещодавно я побачила на «Українській правді» статтю Іванеска, це голова управління при президенті, при адміністрації президента України щодо просування закону про доступ до публічної інформації, в якій він описує, що він дочитався в науково-практичному коментарі до того, що виходить в ще за радянських часів була спроба прийняти закон про свободу інформації. Він, на жаль, там не згадує моє прізвище, але якраз вступ до цього науково-практичного коментаря писала я. І от нещодавно ми з ним зустрілися на круглому столі, і я кажу, ну от ви посилалися в коментарі на законопроєкт, який був з радянських часів, але який не був ухвалений, на кого практичний коментар. І оскільки саме він спочатку не зрозумів, що це, собственно говоря, я автор цього вступу, я кажу, тому я хотіла б вам подарувати цю книжку, щоб ви більше дізналися про історію, можливо, ще якийсь новий цікавий, новий цікавий законопроєкт побачили, і можливо ще, вас це надихнуло на створення нового матеріалу. Він так, дякую. Але я так зрозуміла, що він не зовсім таки зрозумів, що все-таки цей вступ до цього науково-практичного коментаря писала саме я. Але виходить, що саме історія прийняття законів про доступ до публічної інформації, вона користується попитом і увагою також. І люди в Україні цікавляться, яким чином взагалі відбувалося утвердження права на доступ до інформації в тій чи іншій країні. Взагалі, для мене особисто ця книга, на мій погляд, найбільшим надбанням цієї книги це є епіграфи до вступу, до різних глав, тому що тут є дуже такі цікаві, цікаві епіграфи, як Єжилєця, я хотіла б їх зачитати, якщо ви не проти, щоб ви зрозуміли, що це може бути дійсно
Якщо не книга вас зацікавить, то принаймні ці епіграфи.